Алло, доброго раночку. Андрій Сімон турбує громадське телебачення. У нас на сьогодні з вами все в силі, на котру нам до вас під'їхати. Так, на 10-му вас чекаємо. Ну і щоб встигнути, треба швиденько щось перекусити. В команді у нас 4, тому кожному по 2. Йолки-палки, в сковородку не влізе. Красиве яєчко. Важко сюди добиратися, інфраструктура така собі, тому тут є кілька їдалень і є продуктові магазини. Тобто, в принципі, цей будинок науковці орендують. І відповідно, так як я іноді допомагаю в організації візитів, то в принципі маю можливість користуватися цією будівлею для також своїх наукових цілей. Так, яєчня, здається, вже готова. Так що, хлопці, налітай. Так, хлопці, я вас всіх люблю. За 10 хвилин маємо бути готові виїжджати. Не знаю, вистачить, не вистачить палива, попросив каністру. Підвезли. Кепка, там все нормально? Ну, добре. У Чорнобильському заповіднику сформувалася дуже цікава група домашньої худоби, і в них сформувалася структура ось цього стада, схожа до тої структури, яка характерна була дикому туру. Серед них є один бугай, найбільш досвідчений, і він сформував структуроване стадо. Коли з'являється небезпека, вовки, вони не втікають, так як звичайне стадо в різні боки, а збираються докупи і організовують оборону. Біля саме цікаво, це оці м'язи, як правило, не розрізаються. Це, скоріше всього, все-таки була тут, мабуть, зграя, що і там почали їсти, і тут. Йолки-палки. Так. Ну, там, коли ми стояли, нас з вами видно по груді. І треба буде зараз, як будемо ходити, або тим боком, щоб щоб на пастку не засвітитися. Так. Все, готові тікати? Чудово. Ну, тоді запускаю з Богом. Ой. Декабрь 1973 года. А в 1975-м сюда прибудет первое ядерное топливо для Чернобыльской АЭС, Чернобыльской атомной. Атомная электростанция строится, чтобы был хороший свет. Атомная. Самая мощная в Союзе, а в перспективе и в мире. Не используются реакторы типа РБМК, то есть реактор большой мощности кипящий. Мощность каждого реактора 1 000 000 киловатт. Центральный зал главного корпуса. Идет монтаж атомного реактора. А так все хорошо починалось. Ми зараз проходимо через приміщення
такий центральний прохід, золотий коридор, як каже персонал, через те покриття, яке ми ось з вами бачимо. Дуже тут слизько, дуже слизько. Тому будьте обережні, будь ласка. Здрасте, Шекстела. Да, це ось треба списатися, да? Да. Єсть. В кожному карманчик так ось зачепіть. От. Ну. Ох, і сквозняк тягне звідти ж, це ужас просто. Сквознячило. Ну що, блін, промерзли, що ли? Заходимо. До аварії з 77-го року до 1986-го Чорнобильська станція виробила 150 мільярдів кВт-часов електроенергії. І далі, звичайно, була ліквідація наслідків аварії з квітня місяця по листопад місяць 86-го. І після аварії Чорнобильська станція виробила понад 158 мільярдів кВт-годин електроенергії. Таким чином, ми ось, персонал вніс такий свій внесок в економіку нашої держави. В 2000 році був зупинений останній працюючий третій енергоблок, і ми почали етап припинення з експлуатації. Зараз етап йде зняття з експлуатації, який буде продовжуватись згідно з графіками до 2064 року. Це як мінімум. Це як мінімум. Як припинення, так і зняття з експлуатації – це дуже складна процедура, яка також потребує і уваги персоналу. До речі, на сьогодні на Чорнобильській станції працює десь орієнтовно 2500 чоловік. Це взагалі всього персоналу. Частина персоналу працює у місті Славутичі і частина працює безпосередньо на майданчику Чорнобильської станції, тут ось у зоні відчуження. Произвести синхронизацию генератора. Синхронизируй генератор. Пошел первый ток. Когда станция работала, то отапливали мы, и пар брали из блоков, и батареи работали, и все, система отопления. А сейчас только там, где персонал, там стоят электросистемы, и там все это в работе. Все остальное у нас отключено и отсечено. Аккуратно, а то отобьет руки, ноги. Двери такие тяжелые. Проходимо. Ми з вами знаходимося на блочному щиті управління 4-м енергоблоком. Той енергоблок, який постраждав під час аварії 26 квітня 1986 року. Тут велику роботу зробили по дезактивації, так що, але все рівно краще нічого не зачіпати. Все системы работают нормально. Температура по генератору без отклонений. Аккуратненько під ноги дивимося, бо тут кругом дощі. Здесь правее можно держаться, здесь воды протекает крыша. Правее держимся. Мирный атом. Он вошел в нашу жизнь как сенсация, чудо. Но как-то очень быстро, за какие-то 3 десятка лет, мы успели привыкнуть к тому, что он мирный. Ми з вами знаходимося в приміщенні центрального залу або реакторного залу. Після того, як трапилась аварія, ось цей плитний настіл був піднятий разом із каналами технологічними, з ядерним палом, з графітом. Його підкинули і потім він встав, цей плитний настіл, десь під кутом 15 десь орієнтовно градусів до центру. Держи это место! Держи! Держи, где дым идет! Так, держи! Авария на Чернобыльской станции
Одна из самых страшных ядерных катастроф в истории человечества. Около 4300 квадратных километров Земли на века стали необитаемыми. Чорнобильська зона є досить унікальним місцем, в якому останні 35 років майже не проводилася активно людська діяльність. Сюди почали вертатися різні види тварини, і чисельність деяких видів зростає і є вищою, значно вищою, ніж на іншій території України. Відповідно, досліджуючи тих чи інших тварин, ми можемо зрозуміти, які фактори впливають на їхнє успішне розмноження, які фактори є комфортними для їхнього перебування в тих чи інших місцях. І аналізуючи всі ці дані, ми можемо робити вже відповідні висновки про те, як зберігати або покращувати стан по деяким видам на іншій території України. Ми зараз працюємо приблизно із 40 пастками. Тут ніколи не вгадаєш, бо це випадковий процес. Можна поставити, отримати там через день вже якісь кадри, а можна поставити 2 тижні прочекати і ніколи не буде. Тобто це про що говорить? Це говорить про те, що тварини є, їх тут більше, да, але їх все одно тут не така критична кількість, що вони там трапляються на кожному кутку, кидаються під машини там, або ще щось. Фотопастки в першу чергу дають нам можливість оцінити добову та сезонну активність тварин і зробити певні висновки про динаміку чисельності. Найбільш чисельний вид крупних савців – це є олень. Вони досить непогано себе почувають. В принципі, їх можна регулярно зустріти. Єдине, що довго спостерігати за ними не вдається, бо вони як тільки бачать людину або якийсь сторонній звук, шорох, вони зразу тікають. На тваринний світ в першу чергу впливає відсутність людей, відсутність антропогенного впливу. Якщо говорити про сильно забруднені локації, про сильно забруднені місця, то вони по площі займають далеко незначну частину зони. Значна частина зони, вона також є забрудненою, але там рівні вони в кілька разів, може в десяток перевищують, але аж ніяк не в сотні, в тисячі разів. І ці дози із зовнішніх спостережень, вони кардинально не впливають на цілі популяції. Та тварина, яка мене захоплювала і продовжує захоплювати, це рись. І от завжди побачити на фотопастці рись – це якась така величезна подія. В зоні є, скажімо так, 2 діаметрально протилежні історії, які пов'язують між собою ведмедя-зубра з одного боку, а з іншого боку коней Пржевальського. Тобто, якщо на території нашої зони ведмідь, зубр є малочисельним видом і найбільш ймовірно, ці тварини потрапили на нашу територію, на українську територію зони, з території Білорусі, вони прийшли звідти. То діаметральний протилежний ефект – це коні Пржевальського, які з української території зони перейшли на територію Білорусі. Це от такий от обмін видами, можна сказати. Над нами зараз є арка або новий безпечний конфайнмент, який закриває зруйнований енергоблок щодо майбутніх робіт по перетворенню об'єкту укриття в екологічно безпечну систему. В майбутньому можливі і роботи щодо повного вивантаження всіх матеріалів, які знаходяться всередині об'єкту укриття. Але це далека перспектива. Когда началась атака на аварийный реактор, возникло слово «могильник». Так именовали сооружение, которому предстояло закрыть развал. Потом его назвали саркофагом. Слово, будто намертво приклеенное к страницам школьного учебника по древней истории, стало рабочим термином. Женя, а мы кабелем за лестницу не зацепимся? Чуть-чуть майнагаком. Об'єкт укриття – це конструкція, яка була збудована на зруйнованих залишках реактора, і тому частина цих конструкцій не є стабільною до сих пір. При
спорудження об'єкта укриття виявилось, що він не є герметичним. Тобто там були сотні квадратних метрів нещільностей, через які радіоактивний пил виходив в довкілля. Сегодня сделано главное. Выстроены защитные сооружения. Навсегда закрыт аварийный реактор. Никаких аналогов ни в отечественной, ни в мировой практике не имеется, и мы надеемся, что аналогичных опыта и не нужно будет в дальнейшем. Якщо я не помиляюсь, десь 10 чи 20 років давали при будівництві. Але ж, ви зрозумієте, давали гарантію на ті конструкції, які нові. Але ніхто ж не знав, який стан конструкції, на які вони спираються, розумієте? Певні конструкції, вони потребують стабілізації. Тобто, після того, як будівельники, спеціалісти проаналізували їх стан, ніхто не дав гарантію, що вони не витримають свій срок і в будь-який момент не обваляться. До 2008 року проводились ці всі роботи зі стабілізації. Тобто, при проведеному комплексі стабілізаційних заходів стало зрозуміло, що і було доведено, що до 2023 року ці нові всі конструкції, вони простоять, вони надійно зафіксовані, закріплені. Але ми, наприклад, не контролюємо вихід цієї активності в підземні води, в ґрунтові. Ми не знаємо конкретно де і скільки якої активності, яка активність знаходиться, в якому вона стані. Розумієте? Ядерні матеріали в нас мають бути в контрольованому стані. А в контрольованому стані вони будуть тільки в одному випадку. Коли ми будемо знати, скільки їх, ми будемо знати, де вони, ми будемо знати, якої вони активності, і ми будемо гарантувати, що вони надійно ізольовані від навколишнього середовища. А на даний час об'єкт укриття не є тим місцем, яке це гарантує. До 2023 року необхідно виконати роботи з демонтажу тих конструкцій, які фахівці вважають небезпечними, тобто які можуть обвалитися. І в випадку їх обвалення це унеможливить або істотно буде перешкоджати виконанню наступного етапу перетворення об'єкта в екологічно безпечну систему. Це вилучення паливовмісних матеріалів. Це не просто вивантаження якихось відходів звідкись. Це комплексна складна робота, яка потребує мільярдів впродовж наступних, скажімо так, 20-50 років для того, щоб ми приблизились до вирішення цієї завдання. І навіть унікальна споруда «Новий безпечний конфайнмент» – це далеко не кінець цим всім справам. Єдиний вихід з цієї ситуації – це знову створити міжнародний якийсь консорціум з спеціалістів провідних країн, які разом з нами підготували пропозиції для світової спільноти для того, як треба вирішити це питання. Тільки за міжнародні кошти ми зможемо, чи з міжнародними зусиллями ми можемо ефективно вирішити цю проблему. Well, the IAEA has a diverse portfolio. Функції МАГАТЕ щодо ситуації з Чорнобилем різноманітні. Насамперед йдеться про діяльність для виведення з експлуатації. І тут є різні аспекти, пов'язані з ізоляцією об'єкта, щодо якого ми проводимо роботу з розгляду технічних аспектів, щодо ядерного палива, щодо низки проблем, які виникають в таких ситуаціях. Ми розглядаємо це окремо. Ми співпрацюємо з міжнародними партнерами, як от Європейський банк реконструкції та розвитку і, звісно ж, локальні інститути технічної підтримки. And of course with the local technical support institutions. Топливосодержащие массы распространялись по помещениям объекта. В основном сейчас они сосредоточены вот здесь, в подреакторных помещениях. Внутри сейчас находится до 200 тонн топливосодержащих материалов. Не все места их скопления известны. Нет окончательной и полной информации о том, что происходит внутри. Помещение, где вот
известное скопление слоновья нога, так называемое. То есть огромная такая капля топливосодержащих материалов в этом помещении. Например, уровень сохраняется до 500 рентген в час. The mass was more than 2 meters across and many tons. Because of its shape, it was christened the elephant's foot. Она очень впечатляла, и сама цифра порядка 10 тысяч рентгеновой поверхности, она вызывала, естественно, самое высокое уважение, поскольку приблизиться к ней означало уже точно верную гибель. Сейчас не сравнить с тем, что было вот в 1986 году. Раньше топливосодержащие массы, они были крепкими, блестящими, закаленными, твердыми. Сейчас же все кардинально изменилось. Значит, все эти массы стали похожи скорее на сыр. Вот смотрите. Вот тут вот у нас есть кусочек этой радиоактивной лавы. Вот мы можем взять контрольную пробирку. Вот она пробирка. Вот. И подносим к детектору, и ничего не происходит. То есть вот стрелочка стоит, все хорошо, все замечательно, у нас все чисто, прекрасный контроль. А теперь мы берем нашу экспериментальную пробирку с кусочком лавы. И вот я даже еще не подошла. И вот меняются регистры. То есть это значения умножаются на 1000. Вот на 10 000. Поэтому с такими пробами нужно работать очень аккуратно, не дышать на них и пытаться их как можно больше складывать в всякие защищенные места, так, щоб не облучало самих исследователів. Для того, щоб знати, що робити з саркофагом далі, треба відповісти на запитання, а що ж в ньому зараз є. Експеримент спрямований на дослідження впливу бактерій та грибів на те, наскільки швидко буде руйнуватися радіоактивна лава, яка сформувалася після аварії на Чорнобильській АЕС. Ми можемо спрогнозувати, з якою швидкістю будуть руйнуватися ці паливовмісні матеріали. Ми можемо спрогнозувати його краще і таким чином, знаючи, що буде у майбутньому, ми можемо коригувати свої власні дії. Так, новий безпечний конфайнмент розрахований на 100 років, тобто він буде абсолютно екологічно безпечним до 2117 року. І ми думаємо, що до 2117 року ми зможемо забрати звідти усі паливовмісні маси і якимось чином їх зберігати, захоронити, чи ми придумаємо, що з ними робити. Але для того, щоб їх звідти забрати, потрібно знати, що з ними відбувається. Наша команда просто унікальна і вони дуже кльові, тому що вони працюють навіть подекуди без зарплати, вони працюють на чистому ентузіазмі. Звичайно, ми намагаємося робити так, щоб молодь і могла заробляти тим, що вона робить. Але ентузіазм, наснага, сподівання на нове, інтерес до чогось нового – це те, що рухають цими надзвичайними людьми, молодими людьми. Приходьте до нас. В радіобіології в Україні дуже цікаво. Цікаво, перспективно, але основне все ж таки те, що ти можеш дізнатися щось нове, і одного вечора ти йдеш з лабораторії додому і відчуваєш, що ти знаєш щось таке, чого не знає на всій планеті просто ніхто. Радіобіологія – це якраз та наука, якою потрібно займатися в Україні. Ми можемо навчити дуже багато чому іноземців, а не вони нас. Тому що у нас є такий унікальний полігон, у нас є зона відчуження, ми маємо можливість так працювати. Это озеро мы выбрали из-за того, что оно очень такой правильной формы, с углублением в центр, то есть максимальная глубина в центре этого озера 5 метров, и оно небольшое. Поэтому сейчас мы картируем донные отложения вот этого озера небольшого, и в этом году планируется измерить непосредственно дозу облучения рыб. Для этого в рыбу будут вживляться дозиметры, потом специальные чипы, которые позволят нам идентифицировать рыбу, а кроме того специальные датчики, которые будут записывать постоянно местоположение рыбы в водоеме в течение года, где она находится, на какой глубине, в какой части водоема.
И зная карту распределения вот радионуклидов в водоеме, мы сможем и корректно оценить дозу. Сколько там? 15,3. 15 микрозивертов? Да. Нормально. Дофига, я скажу. Я Там, думаю, представьте, нет. стільки там. Да, ну поднимай на 5. Зона отчуждения – это уникальнейший полигон для вот таких научных исследований, потому что здесь совершенно разные плотности загрязнения, здесь разный радионуклидный состав. Здесь есть стронций, плутоний, америций, цезий. В Чернобыльской зоне я работаю после аварии на протяжении всех этих лет. Нашей командой были построены карты загрязнения зоны отчуждения. На картах видно, як зміняться межі забруднених радіацією земель навколо Чорнобильської АЕС з 1986 по 2300 рік. До того часу активність ізотопів цезію та стронцію знизиться у 1000 разів, а плутонію – лише на 28%. І попри те, що через 300 років концентрація стронцію та цезію не становитиме загрози, ці території все ще будуть непридатними для життя людей через активність плутонію. При ядерном распаде выделяются нейтроны. Нейтроны, бомбардируя атомы урана, вызывают их расщепление с образованием многих новых радиоактивных веществ – йода, стронция, цезия, радиоактивных газов. Цезий и стронций, попадая внутрь организма с пищей, могут стать причиной хронической лучевой болезни и поздних эффектов радиации, повышения частоты опухолей. Ця лабораторія вже знаходиться в Києві, в 100 кілометрах від Чорнобиля. Всебічні експерименти підтверджують найбільш вирогідний погляд на малу радіацію, а саме, довготривала радіація низьких рівней призводить до значно більших біологічних ефектів, ніж рівноеквівалентні дози короткочасних випромінювань високих рівней. Інститут ядерних досліджень почав проводити роботи ще з початку аварії і приймав активну участь у ліквідації. Проте наш відділ радіобіології та радіоекології розпочав дослідження на риті Чорнобильській зоні з 2008 року. Вон она. Так. Живая? Так, звісно. В принципі, ти приїжджаєш, встаєш в 5 годині ранку, їдеш на полігон, збираєш цих нориць, тоді береш, їдеш в лабораторію, працюєш ними до 12-ї ночі, знову стаєш в 5 ранку і так кілька діб підряд. Так проходить набор матеріалу. Це тільки початок дослідження, це та практична частина, з якою зустрічаються всі. А потім ти вже приїжджаєш в Київ, в тебе є якийсь набраний матеріал, ти починаєш його обробляти, готувати препарати, дивитися під мікроскопом. І досліджувати треба і ту територію, де ми проводимо відлови, що на цій території росте, в якому стані ця, в принципі, територія, які види мешкають на цій території. І вид треба досліджувати теж комплексно. Зовнішнє опромінення, тобто з середи, де мешкає тварина, і внутрішнє. Тварина їсть і отримує цезій-137 і стронцій-90, які накопичуються всередині неї, в органах. І оцей сукупний вплив – це якраз і є дуже цікавий ефект, який ми постійно досліджуємо. Ми бачимо зміни в кровотворній системі. І ці зміни досить значні. І насправді, якщо порівнювати цих тварин з тваринами, які живуть на території без радіонуклідного забруднення, то вони знаходяться в значно гіршому стані. Тобто вони не помирають, але вони не в такому гарному стані. І якщо дивитися на системи їх органів, то в них не настільки вони добре функціонують. Вони знаходяться в такому постійному напруженні. Ну, тобто це можна порівняти, наприклад, зі стресом. Тобто ці тварини постійно знаходяться під впливом якогось стресу. Зараз рівні іонізуючого випромінювання знижуються потрошку, проте цей фактор буде існувати ще дуже довго. І ці тварини будуть весь час відчувати цей вплив. Коли розпочалась Чорнобильська аварія, тільки був перший викид, то мишоподібні гризуни, які були на території з великим рівнем забруднення, вони загинули. А там, де з меншими рівнями забруднення, коли їх досліджували, то виявився такий ефект, що морфологічно ці тварини були нормальними, і зараз морфологічно тварини нормальні. Проте, коли досліджували саме, що відбувається з ембріонами тварин,
то виявилося, що ембріони мали певні зміни і ненормально розвивались. Проте це приводило до того, що ці тварини фактично не народжувались. Тобто ембріони були, але вони були нежиттєздатними. І насправді таке ж саме існує і зараз. Швидше за все, певна якась частина варіантів, які могли б народитися, вони не народились через те, що в них були настільки сильні пошкодження, що вони в принципі не змогли фактично дожити до народження. Отак. Тихонечко. Анализы у нее были нормальные все время, а потом вспухли у нее железы как-то буквально моментально так. Нас уже госпитализировали. Кто его знает, как дальше будет, но пока все хорошо. Все дети, которые обследовались, никакой связи с ионизирующим воздействием у них не обнаружено. И никаких отклонений, связанных с воздействием, опять-таки, в связи с аварией на Чернобыльской АЭС нет. До 89-го року все це було закрито. Тільки в 89-му дані стали відкритими. А вот эти вот пятна – это автографы радиоактивной пыли, которые любой может спроектировать на свои легкие, на свою кожу. Ему станет ясно, что в то время произошло. Нашей лаборатории пришлось столкнуться с большим спектром изменений патологических у ликвидаторов Чернобыльской аварии. Изучали мы главным образом, как говорят, самые заинтересованные органы. И что же увидели? Большие, разрушения этих органов. В месяцы, последовавшие за аварией, ликвидаторы заполнили больницы по всему Советскому Союзу. Это жертвы синдрома, получившего название Чернобыльского. Ми уникаємо живих людей називати жертвами. Ми їх називаємо постраждалі. Тобто і в англомовному варіанті це звучить як sufferers, not victims, не жертви. Вибачте, я трошки хвилююсь. Згадується те, що було, те, що, як кажуть, звичайно, що за цей час кількість людей, які пішли з життя, вона поступово збільшується через те, що є вікові зміни, є хвороби, які додаються після участі в ліквідації наслідків аварії чи в переселенні. Наприклад, факт переселення – це теж дуже психотравмуючий факт. Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Возникает необходимость провести временную эвакуацию жителей города в близлежащие населенные пункты. Чорнобильські проблеми не зникли із часом. Більшість із них або продовжується в тому ж самому аспекті, або навіть в деяких аспектах вони навіть поглиблюються. Перш за все, це онкологічні наслідки. Рак щитоподібної залози у дітей, якого раніше практично не було. І виявилося, що всі інші групи постраждалих теж мають підвищену захворюваність на рак щитоподібної залози. І деякі інші солідні опухолі, що стосуються пухлин, наприклад, видільної системи, нирок, сечового міхура. Там виходить, що радіонукліди, які були поглинуті, вони йдуть, опромінюють, викликають мутації клітин. По непухлинних захворюваннях це і підвищення кількості серцево-судинних захворювань, це їх помолодіння. От, наприклад, було показано, що той же самий інфаркт міокарда, він розвивається на 10 років раніше. Було показано, що в катаракту викликають дози в 10 разів менші, ніж ті, які були до Чорнобильської аварії. І було внесено відповідні зміни у нормативні документи. А скільки у вас зараз там з ковідом? Кого? Скільки хворих? Хворих зараз 20. Було 21, одну вроді перевели в першу лікарню.
А 20 А вже... кисень є? Є. Ну як, є. Поки що на балонах в нинішніх умовах, незважаючи на локдаун, незважаючи на те, що нам, на жаль, ми не можемо в плановому порядку брати всіх тих осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, через те, що беремо тільки тих, в які є життєві загрози. Але досліджень у лабораторії не поменшало, і колектив працює з постійним навантаженням. Чорнобильська наука дійсно збагатила світову науку, це безумовно. Так, дослідження, які були проведені в нашому центрі радіаційної медицини, вони підтвердили, що чорнобильське опромінення, воно збільшило ризик і, власне, розвиток лейкемії у учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. І дослідження, які зараз проводяться, вони вже демонструють підвищення ризику раку молочної залози у постраждалих внаслідок аварії, підвищення ризику мієломної хвороби. Це пухлини, вони виникають внаслідок зміни генетичного апарату, власне, тому і ми вважаємо важливим дослідження таких змін для того, щоб в майбутньому запобігати, можливо, розвитку радіаційно індукованих пухлин. Говорили, что это самое, чтобы ставили спирали, чтобы делали аборты, чтобы не рожали детей. Вот. Если бы не было радиации, нам бы этого не говорили, я так думаю. С 1988 года у женщин в контролируемых районах мы начали отмечать увеличение частоты осложнений при беременности и родах. Питання дії іонізуючої радіації на наступні покоління, воно дуже непросте. І дотепер довести, що збільшилась кількість якихось аномалій, таких висновків, які були безперечні і продемонстрували, напевно, такий ефект, у нас нема. Але ж ми зазнаємо таких ефектів в звичайному житті кожен день. Зрозуміло, що ефекти на нащадків можуть бути, радіація, безумовно, діє, але як їх продемонструвати – це проблема. Сколько? 800 лет цирконий, по-моему, сохраняет свое действие. 800 лет. До рождения второго Иисуса Христа, до прихода. Да, очень большой урок для всех нас. И, конечно, надо искать и не жалеть средств, объединять усилия международные, научные центры на поиски безопасных новых альтернативных источников энергии. Это вопрос вопросов. Ну, добре, а яка є альтернатива? Спалення нафти, спалення природнього газу, безумовно, призводить до забруднення навколишнього середовища. Якщо науковці вираховують, що якась певна доза іонізуючої радіації має шкідливі наслідки, які можна продемонструвати, це призводить до того, що при будівництві атомних станцій, при проєктуванні заходів безпеки вводяться додаткові коефіцієнти безпеки. Стіна атомної електростанції, яка мала бути 5 метрів товщиною, стане внаслідок цього в 12 метрів товщиною. Для того, щоб запобігти дії доведеного ефекту. Высокотехнологичная, современная, которая использует все передовые технологии в мире, которая готова абсолютно ко всем проверкам международных организаций. Если у вас дома 10 лампочек, 2 это тяжело сказать в территориях, но это проще сказать в лампочках. Допустим, смотрите, у нас система, да, которая позволяет контролировать состояние всех энергоблоков. Вот так вот, 1, 2, 3, 4, 5, 6 блок. Любой параметр любого блока, так, допустим, вот блок номер 2, реакторное отделение, вот я смотрю температура на входе в реактор, температура на выходе из реактора, давление в первом контуре, вот это сам ядерный реактор, параметры, которые в нем. Все могу видеть, все это в реальном времени, даже из дома.
Наша задача состоит прежде всего безопасно выработать электроэнергию. И это основная задача, она из года в год, и мы ее постоянно... Это наша религия. Запорожская атомная станция является крупнейшей в Украине, в Европе и одной из самых крупных в мире. Место, в котором мы находимся, называется главный разъем реактора. Это место установки крышки реактора после его сборки. Крышка уплотняется к корпусу при помощи вот таких огромных шпилек с мой рост. Внутри реактора находятся тепловыделяющие сборки. Вот одна из них. В реакторе ВВР-1000 их 163. Ядерным топливом является двуокись урана. Она выглядит в виде прессованных таблеток. Здесь представлен фрагмент, в котором можно увидеть расположение ядерного топлива в тепловыделяющей сборке. Авария, которая возникла на Чернобыльской АЭС, ее реализация принципиально технически невозможна просто на таких атомных блоках, как мы эксплуатируем на Запорожской станции. То есть это в первую очередь вызвано именно конструкцией самой реакторной установки, самого корпуса и активной зоны. АЗ на блоке. Мы общались со всеми людьми, которые приехали с Чернобыльской АЭС. Для них это было, скажем, как если сравнить какую-то допотопную машину с иномаркой по управлению. АЭС – это в целом как своего рода двигатель внутреннего сгорания. Да? Так вот, гидротехнические сооружения – это система охлаждения. В каждую секунду 300 кубических метров воды теплой, относительно теплой, сбрасывается на гидросооружение, и они должны пройти цикл охлаждения и вернуться на свои же энергоблоки. Вот именно здесь можно уже увидеть эту мощь воды, шум, который происходит, и тот расход воды, он тут ярко представлен, видите, да? В составе комплекса у нас 2 башенные градирни высотой по 120 метров каждая. Обычно где-то в марте месяце, в конце марта градирни вводились в эксплуатацию, работают где-то до глубокой осени, может быть, до начала зимы. Такое загадочное сооружение всегда, то есть оно закрытое, никто не понимает, что там, думает, что вот это вот до самого верху там чем-то наполнено, чем-то набито. На самом деле все это не более чем вытяжная труба для создания тяги воздуха. Идемте. Что такое башенная градирня? Здесь шикарная акустика, 5300 квадратных метров. Это площадь вот этого круга. Когда насосная работает, вода доходит до этого уровня, из этих сопел разбрызгивается, охлажденная вода падает в чашу под градирней и отводится в отводящий канал. Вся эта огромная башня сделана для того, чтобы создать тягу воздуха. То есть физика, она везде физика. У нас за все время эксплуатации, в принципе, никаких на гидросооружениях аварийных ситуаций не было. Все как работало, так и работает. Проектировщики со своей задачей справились, строители тоже справились, но сейчас справляются уже эксплуатанты. Це у нас установка радіаційний контроль. Черговий дозиметрист зараз покаже вам фон в місці перебування. Покази дозиметра можете зняти. Тобто фон відповідає нормальному фону, а навіть менше, ніж на більшій території України. Зараз ви можете бачити самі контейнери зберігання на майданчику зберігання. Скільки ще залишилось, видно неозброєним оком. Ви звідсіля можете бачити ці датчики для термоконтролю. Ми контролюємо вихідне повітря, те, яке виходить, і наявність, відсутність частинок, які підтверджують герметичність цих контейнерів. На сьогоднішній день передбачено зберігання палива в цих контейнерах протягом 50 років. За цей час очікується, що буде розвиток технологій такий, і прийнято кінцеве рішення про або подальше захоронення цього палива, або про переробку для подальшого використання. На сьогоднішній день ці технології в Україні, я би поки що не був би таким оптимістом, що ми подалі будемо їх розробляти саме в Україні, переробку палива. Всі інші станції очікуються найближчим часом введення в експлуатацію
централізованого сховища відпрацьованого палива на Чорнобильській АЕС. Сухе сховище відпрацьованого ядерного палива. Є тільки на Запорізькій АЕС, там пристанційне є сховище. Відпрацьоване ядерне паливо інших АЕС, воно зараз відправляється на зберігання в Росії. Тому що в нас нема де його зберігати. Воно переробляється. І з Росії будуть повертатися до нас в найближчі роки осколовані високоактивні відходи. На інших АЕС інші типи реакторів і інше паливо. І для них спеціально будується по американській технології сховища. Хранилище – это не окончательное решение вопроса. Наша страна приняла концепцию о том, что такие отходы должны быть захоронены в глубоких геологических формациях. И сейчас ведется работы по поиску площадки, где можно сделать огромную шахту, в которой захоронить такого вида отхода. Это уже будет окончательное, то, что называется final disposal. Вот где можно построить хранилище радиоактивных отходов? Ивано-Франковск? Ривне? Харьков? Вот реабилитация зоны отчуждения, возвращение в народопользование – это создание тех производств, которые трудно создать в других областях, в других местах. Здесь нет населения. И это зона отчуждения. Допустим, централизованное хранилище ядерного топлива со всех станций Украины, она строится в зоне отчуждения. И та территория, которая стояла и только брала деньги, она теперь будет отдавать. И это реабилитация зоны. Джина, якого випустили із пляшки, його назад у пляшку вже не заженеш. Звичайно, і так як всі інші блага цивілізації, які нам були дані, починаючи з того самого вогню, все в невмілих чи в злих руках все це біда. У руках умілих, у руках, за якими стоїть холодна і практична голова, це благо. Відмовитись це не значить, що ми, як плитку погасили, і на цьому все діло кінчилось. Чорнобильська атомна електростанція зараз вимагає вкладень нічуть не менших, ніж тих, яких б вона, якби, допустимо, той же самий третій блок її був не загашений, а працював. Nuclear power is a present solution and is a future alternative. Ядерна енергія нині є рішенням та альтернативою для майбутнього. Декілька країн оголосили про запровадження програм поетапної відмови від неї. Однак значно більше зазначають, що продовжать її використовувати. І на додачу ті, хто не отримує вигоди від ядерної енергії, виходять за межі цього ринку. Тому я б сказав, що перспективи ядерної енергетики у багатьох країнах Європи вкрай важливі. Напевно, прикметно, що в контексті проблеми змін клімату у світі та виклики, з якими ми стикаємося у зв'язку з ними, у Європі ядерна енергетика досі є найбільшим джерелом виробництва екологічно чистої енергії. Тож я гадаю, перспективи ядерної енергетики у Європі і світі вкрай чіткі та позитивні. Згідно літературним даним, є розрахунки, які кажуть, що такі атомні аварії, як Чорнобильська або аварія в Фукусімі, може відбуватися кожні 25-35 років. Тому насправді дослідження наслідків аварії, особливо на пізніх стадіях розвитку аварії, це дуже важливо для того, щоб розуміти, що можна з цим робити і як в принципі з цим жити, і що буде відбуватися з екосистемами, якщо таке вже трапилось. Насправді для мене Чорнобильська зона – це зона відродження. Через те, що можна подивитися, що відбувається з природою без людини. Насправді для мене це дуже цікаво. Я розумію, що там є радіаційний фактор, він насправді небезпечний. Проте, як природа реагує на відсутність людини, і як вона починає відновлюватися, як вона взаємодіє з радіаційним фактором, як цей фактор впливає і на тварини, і на рослини. І взагалі, насправді я дуже люблю приїжджати в Чорнобильську зону через те, що там людей немає.